Слава Україні! Я до війни працював вчителем захисту України, і коли запровадив в себе в гімназії уроки з володіння безпілотними літальними апаратами, дронами, квадрокоптерами, які мали діти, які мені подарували благодійники, то в місті Львові освіта відмовилась від того, щоб запроваджувати такі уроки. Чиновники з Центру підвищення кваліфікації, такі НМЦО, в місті Львові зараз воно по-інакшому називається, вони сказали, що де ми візьмемо ті дрони, все решта. Це було 6 років тому. Зараз, 2 роки тому, місто Львів вирішило на фоні скупчення різних військ, накопичення сил, техніки на кордоні з Білоруссю і з Росією на півночі, вирішило навчати дітей стріляти в тирі. Коли я підходжу до інструкторів, я завжди запитую, скажіть, будь ласка, скільки разів треба в місяць стріляти людині, щоб стати вправним стрільцем? Мені сказали, що це потрібно ходити не один раз в місяць, а багато разів і настрілювати в місяць, бо хоча б по 20, по 50 пострілів, щоб просто вміти стріляти. Тому ця от ідея міської влади Львова побудувати якийсь величезний стрілковий тир, комплекс, де будуть різні майданчики для вправляння в стрільбі, на той час вона була актуальна. Зараз, після 2 років війни, всі чудово зрозуміли, що виграють технології. І я далі буду настаювати на тому, коли вернуся назад на вчительську працю, щоб вчити не стріляти дітей, а вчити їх думати, мислити, діяти високотехнологічно, розумієте? Тобто зараз те, що я знаю, тільки штурмовики стріляють. Решта всі воюють так, як вимагає це сучасна війна, це коригування, розвідка, влучні постріли, високотехнологічна зброя. В тому числі і цей рід військ, який створюється за наказом, за указом президента України, сили операції з використанням робототехніки, БПЛА і інших високотехнологічних рішень. Тільки так перемагають. Стрільба – це вже минуле. І влучно стріляти не навчиш. А гроші львівська влада витратить не 1 мільйон, там десятки або сотні мільйонів, щоб побудувати такий спортивний комплекс, який буде працювати для обраних. Не забувайте, що постріли з пневматики, чи з лазертага, чи зі страйкбола – це абсолютно не бойова, це ігрова ситуація. Постріл здійснюється набоями бойовими 5,45 або 7,62. І один набій обходиться в приблизно 17-20 гривень штука. Хто зможе стріляти на таку вартість? Місяць, щоб навчитися добре стріляти, а не просто тримати в руках зброю. Тримаємо стрільбу, перемога за нами, не витрачаємо намарно державні кошти.